У Національному університеті оборони пройшла науково-практична конференція щодо актуальних проблем проведення оборонної реформи в Україні. Учасниками заходу стали представники всіх силових відомств та Офісу зв'язку НАТО. У нас величезний шлях попереду, і він дуже непростий. А всі реформи – це зміни. А зміни ніколи не бувають комфортними. Зміни – це завжди вихід із зони комфорту. І тому, коли ми говоримо про реформу Збройних сил, а взагалі про реформу Сил оборони, то ми маємо пам'ятати, що це такий досить стресовий процес для всіх учасників. І в цьому немає нічого абсолютно страшного, це звичайний процес, але це, ну, так би мовити, треба пам'ятати, тому що легко реформи жодного разу не йшла, ні в кого. У минулому році армія наростила бойову спроможність та досягла прогресу у сферах цивільно-військового співробітництва, стратегічних комунікацій, логістики та медицини. Заступник голови представництва НАТО в Україні Марк Обгенорд високо оцінив проведені зміни в оборонному секторі за останній рік. Тож був оптимізований апарат Міністерства оборони. Кількість структурних елементів сократилось з 25 до 18, штат майже на 200 чоловік. З 1 января 2017 года государственный секретарь Министерства обороны избирается с соблюдением национальных норм. Тоже очень важный шаг к созданию системы гражданского контроля. Так что считаем в основном, что в 2016 году были созданы все условия, необходимые для проведения оборонной реформы. Марк Обгенорд впевнений, що за підтримки Альянсу наша держава впорається з реформами у визначені терміни. Таким образом, я думаю, что мы можем работать вместе более слаженно, с большим координацией, и таким образом мы с вами будем достичь даже эти очень амбициозные задачи, которые были поставлены в собі. Денис Гойко, Євген Солодовник, Військове телебачення.